такі кажуть. Ну, Шимоненко, то вас ваші що запаяні поліція. Це, чекам на мандатчик. Карту, типа, якусь там. Він нічого не нарушив взагалі. Немає. А маємо такі карабінці. Іде ваш поліціян до мене. Ваші документи. Я так розумію, ви розумієте, да, на українській мові? Ну, він каже. Вінницька область, Махнівка, М21, 244 кілометр, водій керував автомобілем, не маючи полісу обов'язкового страхування, власників наземних ТЗ. 2.1 кепинг правил дорожнього руху, 1.126, сума штрафу 425 гривень, на протязі 15 днів будь-якому банку в касі. А можна предоставити те, що хотіли заплатити, а повернули? Хтось хотіли заплатити? Ну, заплатили, але чогось... Ви можете подати цивільний позов на суд, на так. страхову компанію. Тут я ніякого відношення не маю. Тут де галочка ваш підпис. От сума штрафу 425 гривень. Так, підпишись. Де вам точно підписати? Тут, так? Так. Читальні чи ні? Зараз я вам дам копію. Копію зараз вам дам. Стави дорогу, зроби страховий поліс. Ну то що, лечимо, не? Єбач, поліція.